7 квітня 2014-го бойовики захопили Донецьку державну обласну адміністрацію. Це бувші співробітники СБУ, котрі підрадили Україні. В той момент складно було щось змінити. Для мене це не іскусство, іскусством являтися не може. В ізоляції не можеш вночі піднятися. Кожен день биття. Для них же очевидно важливо, щоб люди не ставили ніяких питань. До того, як росіяни захопили Донецьк, ізоляція була мистецьким простором. Ізоляція – це було вау. І це були офігенні проєкти. Я завжди вірив в державу свою. Я знав, що мене змінять. Понад 10 років люди сидять у катівні, яку створили росіяни в окупованому Донецьку. Раніше вона була таємною, але стала відомою після того, як журналіст і колишній в'язень Станіслав Асєєв описав це місце як концтабір, у якому жахливо знущаються над людьми. Кажуть, що це в'язниця для особливо небезпечних. Коли я потрапив в підвал, там був Стас Асєєв. Він був в підвалі, мені сказав. Навіть якщо ти скажеш правду, це не значить, що тебе не будуть катувати. Ізоляція катівня, яка існує після окупації Донецька у 2014-му, продовжує функціонувати і досі. Насправді ми не знаємо, скільки ще існує таємних в'язниць і катівень на окупованих Росією територіях. Я хочу сказати, що мій кум Харабирюч Сергій, його брат Дмитро Харабирюч, досі в полоні. І вже 7-й рік. І держава, я розумію, що якби не на часі. Тобто вона міняє, я розумію, що там є зовці, є всі. Ну, я хочу ще раз сказати, ці хлопці не цивільні. Коли для всіх почалась тільки війна, вони вже були на захисті України. Крім того, за словами Асєєва, окупанти відправляють туди військовополонених і цивільних із Маріуполя. Але повернімось трохи у минуле, щоб зрозуміти, які були тодішні настрої у Донецьку і як взагалі виникла ізоляція. 7 квітня 2014-го бойовики захопили Донецьку державну обласну адміністрацію. У місті з'явились озброєні сепаратисти. Мене заарештували на Єленівка. Я заїжджав, мене зупинили, забрали паспорт спочатку, потім приїхали люди в формі. Мені одразу поставили автоматчика біля мене, він сказав руки на руль. Я поклав, він каже, чекаємо, я не знаю, хто ви, на вас стоїть красна типу, відмітка, ми повинні вас заарештувати. Ну, потім я взнав це через час, коли вже з полону. Це бувші співробітники СБУ, котрі зрадили Україну. Всі ці ризики того, що місто вже не належить своїм громадянам, ще насправді з початку 2014 року, коли Донецький Майдан почали обливати зеленою фарбою, на них почали нападати тітушки з бітами, і ніхто взагалі ніяк не реагував в місті. І тільки 21 травня Рінат Ахметов вирішив, що, можливо, варто і позбутись сепаратистів у Донецьку, і вигадав протестну акцію «Гудок». Гудок до Донецька був, коли завод давав гудок, всі люди на машинах почали давати гудок в підтримку України. Я вам скажу, в Донецьку воно було просто, гул стояв. Це вже насправді не мало ніякого результату, тому що вже в той момент складно було щось змінити. Мені здається, що очевидно після вбивства першого протестувальника на початку березня, це вже свідчення того, що пішло щось не так. Донецький майдан був біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Там люди збиралися і передавали речі до Києва. Все це охороняли правоохоронці. Під час тітушки були в Донецьку, і десь за тиждень в Донецьку збирається дуже багато людей, котрі приходять прапор, люди в підтримку України, то щоб не було там Росії. На цьому моменті може виникнути питання, а це точно програма для культурних людей? Повірте, я теж трохи здивована була. До того моменту, поки не дізналася, що ізоляція має цікаву історію – культурну, мистецьку, індустріальну. До того, як росіяни захопили Донецьк, ізоляція була мистецьким простором. Я за це чув. До того, що там був простір цей, я не думав, що я там знаходжусь. Ну, ці картини, все це я бачив, але я думав, що це побудували вони. А до створення артфонду це був завод, який виготовляв сиру мінеральну вату. Його збудували у 1955-му на околицях Сталіно, колись Юзівка, а зараз Донецьк.
Колись Донецьк був одним із найкращих промислових міст, але протягом 70-80-х років ХХ століття вугільна промисловість почала занепадати через неефективну радянську економіку. У 90-ті сходом України проходили протести шахтарів, яких постійно розганяли силовики. 2005-го цей завод збанкрутував, його закрили. 2009 рік. Футбольний клуб «Шахтар» виграє Кубок УЄФА, а Рінат Ахметов будує Донбас-арену. Через рік Янукович стає президентом України. У 2010 році донька колишнього директора заводу вирішила створити арт-простір, який назвали «Ізоляція». Тут, ми думаємо, буде креативна деревня, тут буде багато жителів креативних індустрій, дизайнери, ребята-производителі часов, люди, які роблять арт-продакшн. Наша команда і засновниця фонду хотіли якось вплинути на розвиток Донецької області, Донецька. Були проблеми з цим, багато заводів банкрутіли, не було роботи. І одночасно ми дивилися на тренди, які відбуваються на Заході, в Європі, щодо ревіталізації таких старих індустріальних приміщень. Він мав від 35 до 40 будівель. Він більше не функціонував як завод. А в старих будівлях, на які ми дивилися, було багато занедбаного. І ми подумали, що ми могли б справді відновити їх та перетворити на корисний простір. Ось ця штучна гора утворилась із викидів від роботи шахти. А терикон заводу мав особливу прикмету – двометровий олень на верхівці. Він став візитівкою для всього району. А за кілька років після – орієнтиром для в'язнів, де вони перебувають. Коли нас виводили на працю, була людина, яка при мені просто подивилась на терикон і побачила цього оленя. І він одразу каже, я знаю, де ми. Йому всі сказали, закрий рот, не кажи, це хандець. Тобто вони не повинні розуміти, де ми. У 2011 році британський архітектор Рік Роуботом створив план перетворення терикону на оглядовий майданчик та джерело гарячої води для опалення приміщень фонду. Це був генеральний план. Не знаю, чи знайомі ви з сайтом, але у нас на сайті був терикон, і це стосується також терикону. Отже, ідея полягала в тому, щоб створити наратив, який залучав би будівлі, ландшафт і місцеві громади. І ідея була в тому, щоб залучити людей до просторів, які були відремонтовані, і розпочати проекти, пов'язані із духом фонду, метою якого було надати можливості та привнести міжнародні креативи в це середовище. Тож на території колишнього заводу з'явилася культура, мистецтво і креатив. А вже 9 червня 2014-го на території з'явилися озброєні люди, які заявили, що завод належить їм. Але пройти повз культуру не змогли, тож надали оцінку роботам відомого сучасного майстра фотографії Бориса Михайлова. Для мене це не іскусство, іскусством являтися не може. Це було досить смішно, тому що людина, яка взагалі нічого не розуміє про культуру, про мистецтво, намагається дати якусь оцінку речам. Всі приміщення, де базувався артфонд, окупаційна влада перетворила на в'язницю та катівню, а також на склади для боєприпасів. Кожен день биття, ти закидаєш, тобі возять кожен день на допити, на допитах тебе закидають. Зараз їде сюди твоя матір, батьки, твоя дружина, зараз її буду гвалтувати. Потім тебе на наступний день сказали, що вона вже тут, її гвалтують. В ізоляції не можеш вночі піднятися, ну там в туалет, потім чи через час ти можеш, ну це просто навіть страх, тому що ти можеш піднятися, тебе почнуть бити. Чому вони зробили там катівню, чому вони знищують мистецтво, яке там є? Тому що вони розуміють, що насправді ця кількість могла би збільшуватись цих прекрасних людей, да? Цих думаючих людей, які там цікавляться якимось питанням. І для них же очевидно важливо, щоб люди не ставили ніяких питань. А тут мистецтво, яке допомагає розвиватися критичному мисленню, воно вочевидь може до такого призвести. У просторі ізоляції також був великий підземний бункер. Тому що в Радянському Союзі всі заводи будували так, щоб вони могли працювати навіть під час ядерної війни. У цих бункерах також колись було мистецтво. Іронічно, що одна із інсталяцій підв'язувала слова відомого російського письменника. «Сенеріен» – це нічого страшного. 2012 року в межах проєкту «В пошуках часу» французький художник Кадер Атія створив імерсійну інсталяцію. Неоновий напис був посланням до предсмертних слів письменника Льва Толстого. Але проблема не з Достоєвським, не з Толстим, а проблема з тим, що російські інтелектуали не перечитали Достоєвського та Толстого та інших письменників з погляду імперіалістичного
бачення. Те ж саме було і з Британією, і Швецією, і багато інших країн мали імперіалістичне минуле, але спільноти там щось з цим зробили. Росіяни не зробили. В цьому і є проблема. Арт-фонд «Ізоляція» був першим подібним мистецьким простором у Донецьку. На той час у місті було мало розвинене культурне життя. Ну, мені здається, що найважливіше, що було в «Ізоляції», це те, що вона як магніт притягувала дуже різних, але класних людей. І студентів, і трошки постарше, і навіть дорослих людей. І вона була таким місцем спільноти. То вони робили виставки, вони робили семінари, воркшопи. Резиденція – це теж частина цієї загальної програми. Не було жодного місця, міста і місця в Україні, яка могла б запропонувати таку класну, інтенсивну і досить круту програму. Тобто «Ізоляція» – це було вау, насправді. Як я розумію «Ізоляцію», вона завжди називалася як платформа культурних ініціатив. Вони завжди хотіли, що вони дають поштовх, і що інші культурні ініціативи доєднуються і розвиваються разом з ними. Вони хотіли змінити, ну, я би сказала, не люблю це слово, поле культурне, сад культурний. Хотіли змінити, щоб в Донецьку було більше і більше ініціатив культурних. І вони це робили. Потім вони робили тут вже в Києві, а пізніше в Солідарі. Ми не маємо впливу ані від політичних партій, ані від просто впливових осіб. І тому для нас не є проблемою говорити дуже відверто і бити дуже точково у ці питання, котрі для нас з точки зору і демократії, з точки зору свободи, з точки зору відстоювання прав людини є дуже важливими. Ізоляція – це не лише про мистецтво. Ізоляція – це про зміни. Про ті зміни, котрі можуть бути принесені, позитивні, у наше суспільство. У перші роки роботи фонд реалізував понад 20 проєктів. Вони перегукувалися із політичним і соціальним контекстом міста. Дуже відчувалась оця соціальна нерівність там. Було дуже багато заможних людей, які дуже відкрито показували свій соціальний статус. І було дуже багато людей таких робітничого класу, який був теж, ну це було видно. Мене вразила взагалі, центр Донецьку, як він виглядав, він досить по-європейськи виглядав, досить класним, чистим. Як молодь проводила свій вільний час. Форма, я не знаю, дозвілля, як вони це робили в Донецьку, це було теж до мене дивно. І люди приїжджали на авто, відкривали багажник, включали музику, залазили в багажник і тусувались в багажнику. І це було кріпі. Я дивився на це і думаю, вау, досить дивно. У молодих людей в Донецьку було два напрямки, які вони одразу озвучували. Вони говорили, ну ми або їдемо в Київ, або їдемо в Москву. Ну і ще був такий периферійний варіант Дніпро або Харків. Учасниками ізоляції також були світові відомі митці. Ну це вражало, тому що коли, наприклад, приїжджає всесвітньо відомий художник в Донецьк, ти думаєш, вау, і всі йдуть в Донецьк. Прям Київ, Львів, всі їдуть туди, тому що вони хочуть побачити це. У містах і селах біля Донецька все життя зав'язувалося навколо шахт і заводів. Школи, садочки – все при шахтах. У шахтарів очі, якщо ви знаєте, так чорним обведені. Це від пилу, він таке відчуття, що вони їх фарбують, але насправді ні. Яскравий проєкт ізоляції на початку створення – 1040 метрів під землею від китайського художника Цая Гоцяна, якому особисто була близька ця тема. Ідея полягала в тому, що ми разом з донецькими художниками їздили на шахти донецькі соляні, також в Солидар і на вугільні шахти в Донецькій області. І малювали портрети шахтарів, які тільки вийшли з забою, з-під землі. Потім ці портрети переносились на великі хости, де Цай і його команда обмальовували їх за допомогою пороху. Це все вибухало, загоралося, і за допомогою вогню і сили вибуху формувалися ці нові величезні портрети, які потім були встановлені в галереї на двох купах солі і вугілля. Один із найвпізнаваніших символів ізоляції – помада. Її створив запрошений художник Паскаль Мартін Таю із Камеруну.
Паскаль був зворушений історією відновлення міста після Другої світової війни. Після завершення німецької окупації головну роль у реконструкції Донецька і створенні нових заводів відіграли жінки. Паскаль вирішив шанувати подвиг українських жінок і створив інсталяцію «Make Up Peace» – п'ятиметрову помаду, яку встановили на трубі котельні. У 2015 році її знищили ті, хто підтримував російський режим. Через російсько-українську війну і захоплений простір заводу команда переїхала до Києва. Більшість проєктів ізоляції були присвячені тому, що відбувалось у Донецьку і Луганську. Ми почали робити мистецькі рефлексії щодо того, що сталося, і спілкуватися з художниками з регіону, і робити інші художні і мистецькі проєкти, пов'язані саме з темою окупації, переселення, номадізму і інших тем. Заручники — це ми робили ізоляцію, я робив ізоляцію, і це, власне, була робота, присвячена людям, переселенцям зі Сходу, які приїхали в Київ і інші частини України, і те, як до цих людей ставилися. Я просто пам'ятаю час, коли кияни відверто, нахабно і так різко себе поводили з людьми з Донецька, з Донецького регіону, скажімо так. Люди, рятуючи своє життя, переїжджаючи в інші міста, опинялись заручниками цих обставин. Тут у 2014 році я відчувала себе загубленою. Було незрозуміло, коли ти повернешся додому, бо насправді було очікування, що ми повернемося. Ближче до 2016 року вже почалося переосмислення того і розуміння, що, скоріш за все, це надовго. Я виїхала лише з машиною, двома дітьми і мамою. І таких історій буде дуже багато. І якраз 2014 рік він згуртовував дуже багато людей, хто виїжджав із Донецької області, Луганської області. Моя мама жила в окупації 5 років. І вона сюди приїздила, звісно. І виявляється, коли вона приїздила, завжди купувала насіння. Всі заводи або фабрики, або місця, де ми виготовляємо насіння, напевно, це якісь поля і станції, як виявилося, знаходяться на підконтрольній Україні тоді ще, до 2019-го. Вона померла в 2019-му на блокпості. Коли територія там, де її місто було окуповано, стала, виявилося, що в них нема насіння, щоб засаджати свої городи. І вона постійно окупувала. Коли вона померла, всі її подруги почали мені писати, щоб я їм діставала насіння. І я зрозуміла, що це фантастичний канал. Що можна через те, що у нас є насіння, для людей там, на окупованих територіях, ми можемо через це, що у нас є, а в них нема, встановити якихось зв'язки. І я вирішила, що я запитаю своїх друзів насіння, щоб вони поприносили для людей там. Але не просто, щоб вони подарували, а щоб вони вигадали, що вони хочуть за це насіння взяти у тих людей. 2020 року ізоляція вирішила повернутися на Донеччину, переїхати до Солидару. Ви ж знаєте, що в Солидарі нема шахт таких з вугіллям, а тільки шахти, які видобувають сіль. Там були такі магазинчики, які виготовляли ці соляні лампи. Ми приїхали, дійсно набрали дуже багато цих ламп, просто весь гуртобус був в цих лампах із солі. Але дизайн, якщо чесно, нам не сподобався. І я запропонувала дітям солідарським, щоб вони запропонували дизайн. І це були офігенні проєкти. Ми от у 20-му році почали вже так занирюватися, власне, у солідарську громаду, а у 21-му році ми вели дуже активні перемовини і з місцевою владою, і з виконкомом, для того, щоб робити спільні проєкти. Гуртобус мав би бути такою базою поєднання солідарської громади взагалі з усією Україною через мистецькі проєкти, через подорожі гуртобуса, через мостики між громадами. Так з'явилися різні проєкти, скульптури та інсталяції, документальні фільми. Але під час повномасштабного вторгнення офіс ізоляції у Солидарі знищили росіяни. Поруч вціліла лише скульптура «Янгол Солидару». Ми вивезли людей, наша команда врятувалася, це, мабуть, найголовніше. І потім вже під час бойових дій підтримували людей, возили через фронт туди якусь підтримку.
І зараз продовжують працювати з Солидарською громадою, яка, на жаль, тепер знаходиться в багатьох різних інших містах України, але вони продовжують тримати зв'язок, будувати спільний такий наратив про Солидар. Після знищення офісу в Солидарі у 2023-му ізоляція знову повернулась до Києва. Коли ізоляція з 14-го року по 16-й рік зустрічалася з в'язнями, з колишніми в'язнями ізоляції, ми спілкувалися і брали покази, розуміли, що там відбувається. Ми підіймали на багатьох рівнях, і у тому числі через рівні низки культурної дипломатії, питання стосовно ось таких незаконних в'язниць. І голос ізоляції насправді був почутий. І почали говорити про нелегальні в'язниці, про тортури. І це ще було до повномасштабної війни, коли воно стало таким, знаєте, таким великим розголосом. Звісно, ми не знаємо, як будуть розвиватись події далі. Ми лише бачимо велику трансформацію від заводу, занепаду економіки до нового життя і створення артфонду. Розвиток якого на своєму початковому місці створення перервали. Війна, катівня, росіяни, переїзди, інтегрування у столичний простір, знову переїзди і нові проєкти від фонду «Ізоляція». У ізоляції вже також є план щодо реконструкції заводу і переосмислення катівні, коли Донецьк буде деокупований. Я запропонував засновнику, що ми повинні знести всі старі будівлі, взяти матеріали з цих будівель і створити громадський парк. Чи варто ізоляції повертатись на колишнє місце, де зараз існує катівня? А також як нашій державі і суспільству працювати із політикою пам'яті? Питання відкриті. Минуле цього заводу – це вже не просто завод, а це катівня, в якій вбивали, катували людей, гвалтували. То ти не можеш просто дивитися на нього так, і ти не можеш пам'ятати виключно мистецтво чи якусь робітничу звитягу. Це вже зовсім про інші речі. Говорячи про кінець війни і дивлячись на Донецьку-Луганську область, ми ж маємо розуміти, що там, в принципі, багато заводів вже не буде існувати. Буде відбуватися переосмислення і як і території, і того, як буде економічно розвиватися регіон, регіони. І як має відбуватися і будуватися культурне життя, тобто, і воно якраз це наша тема. Очевидно, ці процеси мають відбуватися з урахуванням правозахисників, з урахуванням роботи соціологів і так, ну, і дійсно культурних діячів і митців, тому що це дуже важливий момент переосмислення цієї трагічної частини історії. Ну і плюс питання екології і наслідки впливу людини на життя в цілому планети і, власне, результати впливу людини на все навкруги. Я вірю, що ізоляція може долучитися до того, якщо всі ці території, якими вона опікувалась, а це Донеччина окупована, вони зможуть використати всі свої в минулому зв'язки для того, щоб гармонізувати суспільство. Там дуже багато роботи. Вони перші почали працювати спільнотами там. На жаль, мали виїхати через окупацію, але все одно тримали зв'язки. Потім вони намагалися і, я вважаю, дуже успішно це зробили, інтегрувалися в спільний український контекст, стали однією із інших інституцій, з якою дуже багато, це вже не було тільки про донецьких людей, а також про інші міста України. Долучилися до них і просто розвивалися разом. Ми також віримо, що Україна звільнить Донецьк та інші окуповані території, а також звільнить своїх людей із російських в'язниць. Я завжди вірив в державу свою. Я знав, що мене змінять. Я в це вірив. І я вам скажу, з мене і зміялись хлопці, ніхто не вірив. Багато не вірило. І я вам скажу, ви можете запитати, багато хлопців, всі вам скажуть, що я з ким не спілкувався, да, я завжди казав, що ми вийдемо, це буде. Дякуємо за перегляд відео. Підписуйтесь на канал. З вами була Настя. Бувайте!